Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі «Твій момент». Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний, ароматний, пухкий, пористий пиріг на сметані. Ще його називають сметанник. І він має шар абрикосового джему, що робить смак його ще смачнішим. Починаємо готувати. У глибоку миску розбила одне яйце. Додала 100 грамів цукру. Додаю ванілін 1 грам, половинку пачечки. Додаю сметану. Сметани має бути 200 грамів. Перемішую це усе вінчиком. І зараз вмикаю духову шафу нагріватися до 180 градусів. Перемішала і тепер додаю сюди половинку чайної ложечки соди. Знову перемішуємо. Просіяла борошно 150 грамів. І перемішую. Поки нагрівається духова шафа, підготуємо форму. У мене форма силіконова. Вирізала коло з пергаменту і кладу на дно форми. Бока форми нічим змащувати не буду. І тісто переливаю у форму, розподіляючи його рівномірно по формі. Тісто розподілила і можна ще формочкою потрясти, щоб воно розподілилося краще, рівномірно. Духова шафа нагрілася, і я відправляю туди пиріг випікатися на 180 градусах. І поки пиріг випікається, я у цю ж саму мисочку розбиваю одне яйце, додала до нього 100 грамів цукру, висипаю ванілін, який залишився, 1 грам, перемішую це все разом, додаю сметанку, 200 грамів. І додаю половинку чайної ложечки соди. Перемішую це усе разом. І просіяла 150 грамів борошна. Перемішую. Тобто, поки перший пиріг випікається, я готовлю тісто на другий шар пирога. Повторила все те саме. Добре, потрібно вимісити. Ось таке тісто має в результаті у нас вийти. Поки перший пиріг випікається, відставляємо цей у бік. Хай відпочиває. Беру абрикосовий джем. Рецепт смачного джему є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу вам під цим відео. Пройшло 15 хвилинок. Пиріг я витягнула із духової шафи. І зараз буду змащувати, точніше поливати його джемом абрикосовим. Дивіться, який джем густий. Дуже-дуже смачний, ароматний. Ось так швиденько зараз змащу наш пиріг абрикосовим джемом. Ось скільки я використала джему. Ну, десь грамів 300, мабуть, пішло, щоб змастити сметанник джемом. І наверх джему обережно виливаю тісто, розподіляючи його рівномірно. За допомогою лопатки потрібно розрівняти тісто по формочці, по джему. Так обережно розрівнюємо. І відправляю знов у духову шафу на ті ж 180 градусів випікатися.
Пройшло 30 хвилинок, пиріг повністю готовий, чудово підрум'янився. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, пиріг готовий. Залишаю його охолонути, щоб було краще витягнути його із форми. Ось дивіться, коли охолов пиріг, він дуже легко відділяється від форми. Дістала пиріг із формочки. Ось він в результаті такий вийшов. Зараз я його розріжу. Покажу вам, який він м'якенький. Дивіться. Тісто таке ніжне. Давайте скуштуємо. Який ніжний. З абрикосовим джемом взагалі ідеально. Подивіться тільки, яке гарне тісто. Смачно. На смак чудово. До чаю, до кави. Не перевершено. Готуйте за цим рецептом. Діліться ним зі своїми знайомими. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Рецепт чудовий, готуйте. Смачного!